Одна з головних запорук успіху на полі бою – це ефективна робота артилерії. Наші гарматники здійснюють десятки бойових виїздів щодня. Наступний репортаж підготовлений спільно з колегами з військового телебачення про один день роботи 72-ї окремої механізованої бригади. Дорогу до позиції наших артилерістів ворог постійно прострілює, тому їдемо швидко. Рік назад це ж пшениця, де розслабли, все випалили, все чорне було. Тут, просто в лісі, військовослужбовці несуть чергування. Тут же, просто неба, ночують. Ми зараз знаходимося на позиціях артилеристів однієї з легендарних бригад. Наразі чекаємо координат і будемо виїжджати ось цією дівчинкою, аби відпрацювати по ворожих цілях. Самохідну артилерійську установку «Гвоздика» механік-водій назвав на честь своєї дружини. Готові, перемога. Ми стараємося подавити атаку їхню. Получається, ми прикриваємо свою ж піхоту. Є дальні цілі, працюємо по дальним цілям. Нема дальних цілей, сидимо, ждемо команди. Юрій воює з початку повномасштабного вторгнення. У мене сім'я була в окупації, у мене дитинку було 2 місяці. Вони зайшли на Ірпінь, зайшли через їхнє село. І от у мене найбільше була боязнь, коли я стояв під бараварами і думаю, що у мене жінка молода, дочки 2 місяці. А зараз вони за границею. Я не переживаю, що приїдуть в кінці, ну, вийдуть вже в кінці того місяця. І думаю, в наступному місяці я увижу своє чудо маленьке. Це моє маленьке чудо. На рахунку цієї гармати та її екіпажу сотні успішно виконаних бойових завдань. Військові кажуть, «Гвоздика» давно довела свою ефективність на фронті. Може поцілити у ворожу ціль на відстані до 15 кілометрів. «Гвоздика» мені подобається її за її, скажімо так, рухливість. Вона легка, маневрена, на ній можна швидко зайняти вогневу позицію, швидко залишити і, в принципі, втікати і тих же безпілотників, що вже не раз робив. Інтерв'ю доводиться перервати. Артилеристи отримали нову ціль. Разом поспішаємо на вогневу позицію. У готовності вогонь! Відпрацювали по ворогу за лічені хвилини. Оперативно повертаємося в укриття. Слава Богу, у нас зараз є хороше забезпечення безпілотними літальними апаратами, ніби спостерігачами. І під час ведення стрільби ми отримуємо досить швидко. Нас повідомляють про результати стрільби і вводять коригування. Відповідно, чим швидше ми отримуємо інформацію, вводиться коригування і тим швидше ми відпрацьовуємо. В екіпажу Вікторії часу на відпочинок майже нема. Завдання надходять одне за одним. Якщо багато цілі, то можна 10 виїздів до цілого дня. Тільки приїхав і починаєш працювати. Не успіваєш, просто машину заряджати. Та наші співбесідники на втому не скаржаться, адже знають, заради кого вони тут. З вірою Збройні сили України Ніна Коломієць, Маріамна Маркевич, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».